Учні Рівненського обласного наукового ліцею влаштували великий ярмарок для збору коштів військовослужбовцям. Школярі продавали та купували різні домашні смаколики, дохід від яких перерахується у благодійні фонди. Традиційні наші ярмарки. Ми з початку російського вторгнення на нашу святу землю, ми ярмаркуємо і ярмаркуємо кілька разів на рік. І це перша ярмарка така цьогоріч уже, і ми плануємо зібрати нашим хлопцям, нашим випускникам, я не буду називати прізвище, але це спеціальний загін, призначення, і ми збираємо на серйозні дуже речі. Збирають на оптику, шини та антени. Діти прагнуть цього та розуміють, що означає допомагати Україні у складний час, розповіла Наталія Сосюк. Ліцеїсти торгували різними смаколиками від печива та бутербродів до справжніх кондитерських виробів. Як заявляють школярі, усе домашнє і виготовлене з любов'ю. Ми хочемо зібрати гроші для ЗСУ, тому що зараз це саме головна мета – це допомагати нашим захисникам, щоб вони захищали нашу землю. Тому що мінімально, що ми можемо зробити, це ось ми все зробили своїми руками, продаємо. Всі сидять, і гроші будуть використані для потреб ЗСУ. Це мінімальне, що ми можемо зробити. Ми дуже хочемо допомогти, і ми робимо. На мою думку, це важливо, тому що ми не маємо, нас немає зараз, ми не можемо заробляти, і ми хочемо хоча б якось допомогти нашій країні. І це є така можливість допомогти. Учень 11 класу Назар також розповів про важливість таких івентів. У нас тут продаються тарталетки з жульєном, продавались тільки що шоколадки, але їх вже скупили. Продаються бутерброди з Філадельфією і персиками, продаються цукерки, продаються, багато чого продається. Діти приносять свої товари, приносять те, що вони зробили своїми руками, розвиваючи при цьому свої навички. І при цьому вони продають це все, і це все йде на допомогу нашій армії, і фонди різні, все це йде на допомогу війні. Ярмарок у Рівненському обласному науковому ліцеї був чудовою можливістю показати, наскільки важливо допомагати Збройним силам. Учні продавали та купували різну смачну їжу, кошти з якої перерахуються на добру справу, або військовослужбовці отримали необхідне обладнання, яке може зберегти життя. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.